хто будматеріалами, хто інвентарем, хто робочою силою. Небайдужі люди допомагають, чи можуть, у облаштуванні меморіального комплексу отцю Йосипу Завадюку на узбіччі дороги між селами Рокосово та Крива на Хущині. Допомагаємо облаштувати територію, допомогти людям зробити гарно. Ми самі проявили ініціативу допомогти построїти цей меморіальний пам'ятник. Це дуже велика людина була і віддала все своє життя для того, щоб служити нашій вірі, Богові. Отець Йосип родом з села Новоселиця на Міжгірщині. У 1927 році вступив до Василіанського чину. У 37 році прийняв сан священника, був настоятелем у кількох закарпатських монастирях, поки його не заарештували у 1941 році. Тоді це був угорський уряд, потім заслання до Румунії. У березні 49-го представники радянської влади заборонили йому священно діяти. Далі знову арешт, гулаг. По поверненні працював на Рокосівському кар'єрі. Підпільно обслуговував греко-католиків Хуста та околиць, поки у 1958 році на його життя не вчинили замах, подібно як на єпископа Теодора Ромжу. Над ранок вертався з другої зміни на велосипеді, їхав із Рокосова з Каменярні до Хуста, і тут вже, власне, на цій місці чекало його, як кажуть, конець його місії. Нав'їхало авто, тут його збило, добили його і залишили, поїхали. Думали, що це вже все скінчило. Над'їхав якийсь милосердний самарянин, забирає його і підвіз його до Хуста в лікарню. Ну там, звичайно, як лікарі, вони почали давати свою допомогу, як що є їхнім обов'язком. Але за тим, що хтось, кажуть, надзирав, наблюдав, і сказали, що місія цього ватиканця тут має скінчитися. І так вони там з ним скінчили. У 1992 році отця Йосипа Завадюка реабілітували на підставі дії закону про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні. А в 2000-му його урочисто перепоховали на Хустському міському цвинтарі. Тлінні останки священнослужителя зберігаються у каплиці Боронівського монастиря. Чому не зробити тут місце якоїсь пам'яті? Власне, тут пролилася та махатися кров. І це не за свої якісь інтереси чи якийсь був випадок. Це було спеціально зроблено, щоб забрати тих ключових людей, оскільки він був таємним єпископом. Це так, як вбрали Ромжу, так само вбрали його. Тільки що в Ромжа був діючий єпископ, а він був таємним єпископом. Він був такий орос. Ороса взяли, розстріляли, цього взяли, як кажуть, то струїли, а цього замордували. Власне, то, щоб не було ключових людей. Тоді легше набагато будувати світле майбутнє. Ідею отця Павла втіли у життя львівський архітектор. Меморіал встановили у п'ятницю 30 червня. Варто додати, урочисте відкриття меморіального комплексу 29 липня. А люди вже зупиняються і цікавляться ним. Дуже гарно. Та людина зупиниться, подивиться, подумає про себе, про своє життя. А це дуже добре.